У новій Празі крадія, який заліз у будинок до односельчанина, правоохоронці шукали зі службовою собакою. І це принесло успіх. Чотирилапий правоохоронець за кілька годин по слідам знайшов зловмисника, який не дуже-то і ховався після крадіжки. Отримавши повідомлення до чергової частини районного відділу поліції, правоохоронці одразу виїхали на місце пригоди. У мешканця Нової Праги з будинку викрали гроші та золоті прикраси. На місце події одразу ж було направлено на слідчо-оперативну групу. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було залучено спеціалістів з кінологічного центру ГУНП в області, які приїхали на місце пригоди, та дійсно з використанням службової собаки було встановлено місце перебування та особу зловмисника, який здійснив вказану крадіжку. Зловмисника затримали та вилучили у нього частину викрадених коштів, щоправда, незначну, бо чималу суму він вже встиг витратити. Також правоохоронці встановили, де крадій збував золоті вироби. Зловмисник також місцевий мешканець, раніше судимий. Витратив він кошти на придбання собі мобільного телефону та інших засобів. І частину коштів він витрачав в місцевому барі. Зловмисник вже має судимість за незаконне заволодіння транспортним засобом. Вочевидь, вирішив спробувати ще й крадіжку і обікрав свого знайомого. З потерпілим він, мабуть, був добре знайомий, оскільки знав, де той залишає ключ від вхідних дверей. Хоча чи використав він цей ключ, щоб проникнути до будинку, правоохоронці поки що встановлюють. Спосіб його проникнення на даний час ще встановлюється, оскільки там було чи то імітація, чи то дійсно він проникав через вікно підсобного приміщення або через двері, тому що знав, де знаходиться ключ. Це буде встановлено під час проведення слідчих експериментів. У свого знайомого зловмисник крав майже 15 тисяч гривень та 4 золоті каблучки. По золотим прикрасам сума збитків встановлюється. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу. І максимальне позбавлення передбачає ця стаття до 6 років позбавлення волі. Кінологічна служба, за словами начальника районної поліції, часто допомагає їм у розслідуванні злочинів. Та не завжди погодні умови дозволяють собаці взяти слід. Але цього разу німецька вівчарка за кілька годин після прибуття на місце злочину вивела правоохоронців просто на зловмисника і допомогла розкрити злочин.